Доброго дня, шановні друзі. З вами Україна майбутнього. Я Ірина Людвик. Ми продовжуємо цикл передач «Знаю, бо маю право». Сьогодні також моєю гостею буде Макарчук Наталя. Це доктор психологічних наук, практикуючий психолог. Наталя Олексійовна, щось я забула. Нічого. Ми так давно з вами не знімали, я суттєво, все знаю, тому, вибачайте мене. Все. Просто ми давно з вами не виходили на ефір наших передач, нашої тематики продовжити, тому я трошки забулася, я не знаю. Наталя Олексійовна, знаєте, тут недавно, десь, можливо, дня два, по одному з українських телебачень я чисто випадково потрапила. Йшли новини, і під час новин журналісти знімали там сюжет про те, коли дітям потрібно розповідати про секс, з якого віку це треба робити. Ви знаєте, і це було в понеділок. А в неділю я була на одному з семінарів, і також лектор сказав про те, що тема сексу взагалі у сім'ях заборонена. Якщо ви ходите, наприклад, особисто з мого досвіду, я як такової інформації не пам'ятаю, щоб там мені щось батьки доносили. Але, напевно, десь у класі, чи восьмому, можливо, мені вже було 16, тато мені сказав один такий вислів. Доця, у тебе з чоловіками є два шляхи. Або він тебе пам'ятає все своє життя, тобто він своє життя пам'ятає, не я його пам'ятаю, або він тебе забуває на другий день. Тоді, ви знаєте, ця інформація, я її почула. От почула, що він мав сказати. Він мені більше нічого не пояснював. Він мені не розмусолював, що таке пам'ятати все за життя, що таке забути, що він мав на увазі. Але ви знаєте, це от такий вислів. І, напевно, оце закладення, що зробив тато, воно просто все відіграло свою роль у відносинах з чоловіками. Але в дійсності не було такого, знаєте, оцих розмов, деталізації. Тоді, в принципі, воно якось як табу було. Тобто всі займалися сексом, казали, що сексу немає, діти народжувалися, і ніхто нічого не знає. Зараз, я чудово розумію, що станом на сьогоднішній день також деякі батьки розповідають про лелек, деякі розповідають про капусту, я вже чула про якихось покемонів, тобто абсурд. Але що я помітила? Помітила дуже таку поширену тенденцію розповсюдження енциклопедій. Про гендерні ознаки дівчаток і хлопчиків, про їхні відмінності, вірніше. Про статеве дозрівання, оці енциклопедії, там, де все чітко написано, починаючи, як дозріває дівчинка, як дозріває хлопчик. Але в школах цього предмету немає. Тобто не дають школі інформації, також. Хоча, я думаю, що, зрозуміло, в першу чергу мають батьки закладати, а потім це виводити на якийсь там рівень шкіл. Але все рівно і в школах має це бути. Я так розумію, спостерігаючи зараз за тенденцією оцього полового дозрівання, як вони швидко рухаються в 21 столітті з інтернетами, з телефонами, і з цією інформацією, я так розумію, що так в років 12 вже як мінімум треба покладати, треба вже поговорити, розказати і вже сміливо купувати концентративи для того, щоб запобігати. От на вашу думку, на думку з наукової точки зору, з ваших особистих спостережень, тому що я знаю, що в вашому досвіді та в практиці є також діти, і не тільки підлітки, але з якого віку, з чого саме треба відповідати, розпочинати цю розмову? Тоді, коли запитують, чи самому всадити на стільчик і розповідати? Як це? Все, що стосується сексуального життя людини, це неймовірно цікаво, покрито таємницею, і ми можемо з вами будувати неймовірну кількість гіпотез. Але у Фрейда є такий дуже гарний вислів. Долями людства править лібідо. Чому він нас зауважив на цьому? Тому що
першочергово ми з вами складаємося із того, що називається наша з вами конституція. Це не тільки здоров'я, але й те, що ми називаємо еросом і танатосом. Mm-hmm. Тобто в нас закладена ця сексуальна енергія, і ми маємо відрізняти сексуальну енергію як енергію життя, тобто те, з чого, власне кажучи, складається наша психіка. І маємо розрізняти статеві стосунки, які нам дарує у вихованні суспільство. Тому що, коли ми з вами народжуємося, ми не знаємо, хто ми, хлопчик чи дівчинка. Там без полі такі да. Історії. Обов'язково нам в цьому допоможе мама і тато. Тому да, з першого дня ми вже з вами попадаємо в статеве виховання. Зрозуміло, що статеве виховання – це лише прив'язка до нас нашої статі. Але потім відбуваються набагато цікавіші речі. Коли дитина пробуджується, тобто вона починає демонструвати риси тої чи іншої статі, ми з вами рухаємося до гендеру. Гендер здобудеться значно пізніше. Тому для мене гендер – значно складніша структура. Це є свого роду прийняття своєї статі. Тому ми можемо з вами бачити те, що ми всі погоджуємося зі статтю, але не всі погодимося з гендером. Да? Тобто в гендері ми скажемо, ми не ідентифікуємося зі своєю статтю. Тому, відповідно, будь-які виховання, будь-які напрями виховання статевого, вони дуже тонкі. І вони, відповідно, мають своє призначення в тому, чи ідентифіковані ми своєю статтю, чи ні. Тобто утотожнені чи ні, це перше. По-друге, чи готові ми зрозуміти, що таке статеві стосунки, і що таке стосунки, будемо казати, еротичні, і що таке стосунки, в яких буде статевий акт домінантним? І ми з вами це питання піднімали, так? Так, ми піднімали, ми говорили про те, що спочатку є спокуса, да, це не доросле, а потім вже статевий акт. Так. А отут? А от дітям ми з вами що робимо? Ми, по суті, йдемо завжди всі одною і тою ж самою траєкторією. Прив'язуємо стать, даємо ознаки цієї статі, формуємо рольову поведінку цієї статі. Дівчинці одягаємо платічко, хлопчику шортики. Так? Далі ми формуємо у них ставлення до іншої статі. Це вже починається гендер. А потім від того, як ми сформуємо це ставлення до цієї статі, ми очікуємо результат. Та не тут, то було. Чому? З нами зіграє жорстоку шутку, жорстоку таку жарт, що конституція, тобто, як кажуть, на що наша дитина з вами орієнтована в плані статі і гендеру. Це перше. А по-друге, іноді виховуючи її в цьому напрямку, ми її травмуємо. Ну і третє, не менш важливе, ми її спокушуємо іноді тим, що вона не готова знати. Тобто вона готова знати щось про свою стать, вона готова знати про особливості цієї статі, але вона буде готовою знати про сексуальні стосунки, тобто статевий акт, значно пізніше, тоді, коли вона дозріє. Тому коли ми з вами повідомляємо занадто рано особливості статевого акту, ми по суті її вводимо в травматизацію несвоєчасної спокуси. Що це значить? Це значить, що дитина здобуде ті знання, які вона не може переопрацювати, бо фактично вона, ще її психічна діяльність до цього не готова. Тому ми повинні чітко усвідомлювати, що зараз сексуальна травматизація – це не лише травматизація, де ми торкаємося її тіла. Це те, що вона має прямий доступ до всієї тієї інформації, яка спокушує її, збуджує її, але вона ще до цього не готова, вона не сприймає цього. Це є перша дуже серйозна загроза, і ми її повинні знати. Тому батьки повинні дбати і охороняти свою дитину від несвоєчасної інформації, яка стосується не стосунків любові, а стосунків статевого акту і тіла, яке вона ще недостатньо усвідомлює в плані оцих сексуально-еротичних стосунків. Ну, знаєте, з рахуванням того, що зараз діти в третьому класі, ну це так, те, що є, з інформація зовні зі знайомими, ну вони нормально рулять. Я чудово розумію, що це зарано, тому що цей, але навіть якщо ти ставиш якісь певні блокування, ти ставиш там доступ, обмежуєш доступ до якихось там інтернет-ресурсів. Інші не роблять цього доступу. Тому інший прийде, покаже,
Да. А одне дитя прийде додому, запитає, що це, а інше не запитає. Да. І полізе в цікавість, і буде да, цікаво. Да. А інше злякається, тому що для нього це буде жахіття, і воно десь пропаде в себе. А потім начебто росте нормальна дитина, доходимо до якоїсь певних відносин, да? Да. А вона не може скласти зв'язок з жінкою. Да. Постійно от, я так розумію, що це також наслідок такого сексуального виховання. Є от хлопець, який постійно зосереджує увагу на тому, що він чоловік, я чоловік, мені потрібна жінка. Але тільки як поводитись з цією жінкою, він не знає. От він, він розумієте, хоче цієї тактильності, але він, вона якась, знаєте, похоже більше на маніакальну якусь поведінку. Да. І виникає в жінки страх. Він... Є нормальна візуалізація, є всі компоненти, які свідчать про тактовність, толерантність, ну, про повагу. Але от самі от такі задатки, тому що він не знає, що це таке відносин. Це також, ну от, я просто, я думаю, що це все-таки є наслідок цієї травматизації, про яку ви говорите, і так? І несвоєчасності. Несвоєчасності. Тобто ми їм розповідаємо про статевий акт, а стосунки між чоловіком і жінкою, і прийняття себе в якості чоловіка або хлопчика або дівчинки, ми це чомусь обминаємо. Ми чомусь вважаємо, що слід показати, які геніталії. Вони не готові до сприйняття геніталій по одній єдиній причині. Вони їх уже дослідили в старшій групі в дитсадочку. Да? 100%. Тому, коли ми, дорослі, про це розповідаємо, то ми руйнуємо їм картину. Яку вони бачили, прийшли на власний досвід. Але вони не придали цьому сексуалізований характер. Вони досліджують один одного. І якщо це повинно просто пройти, хай собі йде, то потім оце їхнє дослідження виплине до того, що вони будуть знати, що дівчинка – це не я сам, її не можна бити, да? А хлопчик – це не я сама. І це я не маю його особливостей. Але коли ми спокушуємо, даємо несвоєчасно, тоді ми маємо що? Ми маємо принаймні зміщені орієнтири. Ну, да, ви кажете правильно, дотарків не може бути. Наталія Олексіївна, а можемо якісь, ну, хорошо, от, наприклад, дитина приходить і каже, як я з'явилась на світ? Да. Тато з мамою кохались, наприклад. Да. І від любові ти народилась? Да. А де я була? Ну, була ти в животі у мами. Тобто, достатньо такої інформації? Чи краще все-таки про капусту і про лили? По-перше, у кожної дитини є власна теорія кохання і любові. Угу. У кожної. Угу. Тому перш, аніж відповісти на її запитання, треба запитати, що вона думає з цього приводу. Угу. Тобто зрозуміти, на якій стадії розуміння знаходиться вона. Якщо у неї про лелеку і про журавля, то це говорить про те, що вона знаходиться в міфічній, в міфічному мисленні. Так, да. Так, так. І від того, що ми зараз почнемо розповідати, що ти знаєш, є статевий акт, ми лише, ну, будемо казати так, ми її заплутаємо. Вона да? Тому якщо вона приймає концепцію лелеки і журавля, то так і треба сказати, що ти знаєш, от в народі є такий дуже цікавий міф. Міф – це те, що придумали люди, і, можливо, воно має якесь своє ментальне якесь значення, але справді, ну, кажуть, що приносить лелека. І багато дорослих живуть з цією лелекою, да? Але якщо дитина, наприклад, проявляє цікавість, і вона запитує значно серйозніші речі, ніж вона має знати для цього віку, тоді як вона, наприклад, потрапила в той животик? Да. Тоді ми повинні запитати, а де ти дізналася? Де у нас виток первинної інформації? А як ти до цього поставилася, до цього витоку? Якщо дитина скаже, що мені про це розповідали у дворі, це одна реакція. А якщо дитина дивиться порно, то це зовсім інша реакція. Тому що друга дуже важлива проблема. Ми замінюємо стосунки чоловіка і дружини, чоловіка і жінки на порно життя. Да? Тобто зараз багато людей, вони вважають, що порнографія стимулює стосунки. Ні. Порнографія, вона не може стимулювати стосунки з однієї єдиної причини. Стимулює стосунки інша людина зі своїм тілом. Да, ну, бачите, трошки в нас плутають, скажімо так, підміняють самі собі, чи хочуть вони це підмінювання і ведуться на це підмінювання, да, люди.
Є якісь критерії, тобто повторюсь, да, з того, що ви сказали, якщо дитина до нас звертається з тим чи з іншим питанням, да, що стосується там її народження, чи взагалі там, ми в першу чергу маємо дізнатися, звідки вона це знає, чому в неї виникло це питання, хто сказав, і відповідно до того рівня мислення і розуміння на даному етапі надаємо відповідну інформацію. І перше джерело. І скажіть, будь ласка, є якийсь вік, з якого можна от всаджувати на стілець і казати там: доця, сину, є розмова, будемо серйозно розмовляти, будемо тобі розповідати. Я розумію, що 21 століття на дворі, ще раз повторюсь, що купа інтернет-джерел, вони це швидше дізнаються і потім скажуть, що ти мені тут розказуєш, я вже все знаю, поки ти тут сидів, де ти була там 5 років назад. Да? Є якась, чи це вже коли вже вони себе, коли вже розпочинаються такі конкретні симпатії в школі, да? Ну, в них зараз це все занадто рано. Якщо в нас це було в класі 9-му, 8-му, то зараз це вже в класі 5-му, 6-му. Так. Вони вже так гарно паруються, водяться, знаєте, ти деколи дивишся і думаєш, ну класно ж, в них такі, ну я, наприклад, дуже мені, я ну не відбираю там по категорії, що ой, боже, ще такі малі, там вже там цілуються чи за руки водяться, ні, а мені в кайф насолоджуватись, як вони йдуть, як вони дивляться, от вони, ну якраз крокують ці перші кроки цього першої симпатії, так, такої глибокої любові, да, ну не хочеться їх там, ну так як раніше в той час би там, де і зараз нормально там чи хвостять за те, що вони там дуже рано і таке все інше. Є якась вікова категорія, з якої треба садити і розповідати? Ви зараз говорите дуже серйозні речі. На мою думку, все, що стосується саме статевих стосунків в плані еротизації, діти встановлюють самі. На жаль. І для того, щоб з ними завести розмову, ви, тобто батьки мають або мати якусь неймовірну стратегію виховання, в якій ця дитина з тобою заговорить. Про це? Да. Тобто не треба тішити ілюзію, що якщо ти розповідаєш своїй дитині, в якій позі тобі краще, як кажуть, займатися сексом, то вона тобі буде довіряти. Ні, вона просто сприйме інформацію мами чи тата як певну інформацію, яку вона не очікувала, бо в неї є своє бачення мами і тата. Якщо говорити про який вік, то, на жаль, тут ми з вами контролювати не можемо, тому що до того часу, коли ми сядемо, вже, можливо, хтось десь розказав. В школі, в дворі, можливо, хтось десь показав. Ми з вами зараз маємо дуже багато патології. Тому тут питання не в тому, чи маємо ми розмову про статеві стосунки, статеве дозрівання. Тут питання в тому, чи ми маємо стосунки довіри з нашою дитиною, щоб вона прийшла нам і розповіла, що сьогодні їй хтось кудись заглядав. Щоб вона нам розповіла, що сьогодні в неї відбувся перший поцілунок. І щоб вона бачила в нас маму і тата, які не дають оцінкові характеристики, а які кажуть, ти отримаєш новий цікавий досвід. А як ти до нього ставишся? Які не будуть опікувати неї, ну, як кажуть, нав'язувати їй свій досвід, своє бачення, а які будуть іти за її розумінням і не давати лишнього. І не заводити туди, куди вона ще не готова зайти. Але якщо вона тобі щось таке і розповіла, то не провалюватися в свої переживання, а гідно тримати і чути те, що ти не хотів би чути. Але для того, щоб вона прийшла і це сказала, ми повинні принаймні не наробити багато непотрібних помилок у вихованні і ставленні її до власного тіла. Ось чого розпочинається сексуально статеве життя. Да, відношення до власного тіла – це, як кажуть, перше, от ця любов до самого себе, да, сприйняття себе да. в цьому тілі, яке тобі дано від природи, не шукаючи недоліків, не дивлячись на те, просто в дійсності це є найважливішим фактором. Пані Наталя, я вам дуже щиро дякую. В дійсності на сьогоднішній день, да, я знаю, що навіть безліч моїх знайомих задаються цим питанням, коли саме треба вже сидіти на той стелець щось розповідати. Ну, ми сьогодні зрозуміли, що ми в режимі очікування. Ще нічого не сталося, розумієте? А вже всі бояться, щоб десь не пропустити. В будь-якому випадку пропустимо.
і формуємо довіру. Чи, да, да. І справа в тому, що нам треба в дійсності, як ви кажете, і чітко підмічати, я це чітко розумію, довіру, вміти довіряти своїм дітям. Да. Тому що ми маємо досвід, що нам батьки не довіряли. Ми намагаємось і не довіряти своїм дітям. Да? І ось воно так воно катиться, і поки ми, хтось один з цього процесу, скажімо так, цього роду не поставить крапку і почне дивитися на речі реально і слухати власну дитину, напевно, доти воно не прирветься. Комусь одному треба сказати. І бути дуже спостережливими. Да, спостережливими. Неймовірно спостережливими за поведінкою і тілом дитини. Да, тому що тіло багато про що говорить. Да. Я знаю на власному досвіді завдяки вам. Щиро дякую вам, пані Наталія, що завітали. Шановні глядачі, що я вам можу сказати? Статеве дозрівання дітей, навіть не дозрівання, а початок його виховання, воно будується в першу чергу на вашій довірі до власних дітей. Тому будете довіряти власним дітям, буде все гаразд, будете жити в тривозі і тривожитись за те, що не сталося, отримаєте результат вашої тривоги, пропустите найважливіше. Тому бережіть себе, бережіть власних дітей, довіряйте собі, дітям і життю. Хай щастить. Дякую за увагу.